вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про те, наскільки прозоро витрачаються кошти платників податків. Отже, кожен з громадян має знати, на що йдуть його гроші, які він сплачує до скарбниць тих чи інших рівнів. Власне, про це все ми сьогодні і поговоримо. Гості програми сьогодні Валентин Волошин, координатор Центру компетенції «Прозоро» в Закарпатській області, Іван Білащинець, фінансовий аналітик, і Олександр Гнатів, учасник спілки підприємців-партнер. Доброго дня, дякую за те, що прийняли запрошення. Доброго дня. Власне, пане Валентине, до вас, очевидно, перше питання, тому що багато років поспіль поставало, можливо, повторюся, питання прозорого використання коштів в Україні. Куди йдуть сотні тисяч гривень, мільярдів, мільйонів? У громадян виникали питання, для чого створили цю систему Прозоро і наскільки вона допомагає контролювати витрати коштів? Ну, давайте розділимо. Питання, куди йдуть державні кошти або кошти платників податків, по суті, у держави нема власних, постає не лише в Україні, воно постає всюди. Інше питання, що відповідь на це питання різна в різних країнах. В Україні ми після Революції Гідності зрозуміли, що все дуже погано, хоча й раніше знали. І тому постало питання швидко, актуально, просто припинити деякі речі і змінити ситуацію на краще. Тому система народжувалася в муках, але максимально швидко. Є недоліки на сьогоднішній день у неї. Але система публічна, як тепер ми говоримо, закупівель Прозоро, вона дозволяє, як мінімум, якісь найстрашніші речі усунути з нашого життя. Як такі. Ну, наприклад, минулого року уряд звітував про те, що вдалося на рівні держави зекономити мінімум 8 мільярдів гривень. Ви кажете, що вдається найстрашніші речі усунути з життя, із закупівель. Про які такі страшні речі ви вже знаєте, які вдалося завдяки цьому? Буквально минулого тижня в нас була інформація оприлюднена від Генеральної прокуратури, яка говорила про те, що за там ті кілька років, коли правив в режимі Януковича, всього всіма там приспіх, 1,5 мільярда експропріювали, да, в бюджет доларів. А всього говорили за оцінками, що коло 40 мільярдів вдалося їм висосати, викачити. Це гігантські гроші, тобто не співрозмірні з тими витрачаннями, які на сьогоднішній момент йдуть. Тобто використовувалися майбутні якісь кредити, які просто розбазарювалися, не будучи потраченими. Цих речей вже нема. Але, звичайно, є недостатньо прозоре використання коштів на місцях. І система Прозоро, вона це просто система. Вона не може все замість людини вирішити. Ось, власне, про прозоре витрачання коштів платників податків на місцях. Пане Олександр, ви маєте стосунок до підприємництва. Ось ви, як людина, яка займається бізнесом, наскільки ви знаєте, куди йдуть ваші кошти, ті всі податки, куди ви сплачуєте, наскільки ви, ваші рідні, ваші знайомі колеги, учасники спілки, до якої ви ходите, можете проконтролювати, куди йдуть ці гроші? Ну, в двох словах, важко. Важко проконтролювати, куди саме наші кошти йдуть, не дивлячись, я самий на дві вищі освіти. На жаль, на сьогоднішній день я не можу проконтролювати рух коштів, значить, від нас до безпосередньо, значить, тих місць, де вони застосовуються, будемо так казати. Як вихід, як шлях, якщо починати з кінця, значить, і моя особиста пропозиція, значить, наші кошти, ну, по-перше, значить, наші кошти розділяються на місцевий бюджет і на загальнодержавний бюджет. Значить, що ми можемо проконтролювати на місцевому рівні, значить, це моя пропозиція – трошки розширити сайт Мукачівської міської ради, значить, де є, значить, сторіночка «Відкрите місто», і там можна було би застосувати висвітлення інформації тою, куди наші кошти йдуть, витратну частину. Значить, яка на сьогоднішній день там, ну, інформації взагалі, якщо немає, значить, то її, якщо є, значить, то її дуже мало. Значить, це можна. Моя думка така, що ми, як платники податків, маємо знати до копійки, до гривні витрачання всіх коштів, які йдуть у місто на наші загальні потреби. Значить, от тротуара, значить, от вулиці, значить, дитячі садки, школи, значить, все повністю. Значить, назва фірми, значить, кількість коштів, значить, хто їх освоїв, значить, ці кошти, значить, акти виконаних робіт і проча інформація має бути доступна, викладена такому, таким чином, щоб людина з середньою освітою могла розібратися і прийняти
участь не тільки в контролі, в обговоренні, значить, що да, саме ці кошти були, значить, використані, значить, і щоб не було ніяких інших думок. Пане Валентине, чи наскільки це реально? Це реально і це вже відбувається. Власне, хотілося дуже прокоментувати цю відповідь. Там насправді є два важливих питання. Перше, це щоб інформація була доступною. Доступний в українській мові має два значення. Доступний її можна взяти і доступний, щоб ну, було зрозуміло. Да? У нас є дійсно проблема в Україні з тим, щоб людина з середньою освітою могла це легко зрозуміти, візуалізувати, побачити, описати. Це, ну, мені здається, це швидше за все питання громадських активістів, громадських організацій, тому що держава ніколи не була хороша в жодній країні світу з тим, щоб гарно щось упакувати. Що стосується наявності інформації, то ще попередній уряд у нас почав цю роботу. Пам'ятаєте, у нас була Наталі Н. Яресько. Вона відкрила, вони створили сайт Spending.gov.ua, Єдата, частіше ми говоримо, Єдата.gov.ua, де є всі витрати всіх бюджетних організацій, всіх бюджетних підрозділів. Інше питання, що вони подані у табличному вигляді, треба знати, що ти хочеш шукати. Код ЄДРПО, пошук, там ще там воно обмежено по кількості місяців. Але це простий інструментарій, який використовує вже доступні реєстри інформації. Да? Вони мусять бути відкриті, вони є, просто їх незручно брати. На ньому вже будується багато інших продуктів. Наприклад, на цікавому сайті text.org.ua є z.text.org.ua. Там є дуже гарно, зручно можна подивитися навіть в статистиці по закупівлях, по продажу, по витрачанню коштів того чи іншого підрозділу органу місцевого самоврядування. Там, до речі, дуже гарно видно, там, наприклад, там, береште за 5 років, там, ці 3 роки в нього було багато виторгу, а потім нічого. Да? Странний якийсь такий бізнес. Пішов Янукович, бізнес закінчився. Або навпаки, нічого, організація не мала, потім раз, і весь час, поки був уряд Яценюка, було добре, а потім, коли уряд Гройсмана, знову стало погано. Що ж таке? Незрозуміла якась така складна бізнесова ситуація. Ці всі дані доступні. Кожен тиждень відкриваються нові реєстри. Так само з реєстрами після електронних декларацій, з реєстрами по земельних ділянках. Теоретично, дуже незручно, але теоретично доступне всі коди земельних ділянок, де ви в кадастрі карті можете побачити, де який чиновник має свою ділянку. Я, здається, вже говорив десь про це, що в одній з областей активісти провели аналіз, вони взяли всіх чиновників масив і почали накладати на одну і ту саму карту коди тих земельних ділянок. І там повимальовувались такі кластери по 5, по 6 ділянок збиті в купу, які потім повиявлялися там кум, там брат, там жінка, ще щось. Тобто держава інформацію видала. Незручно, але видала. Тепер наша черга знати, де вона лежить, і зробити її доступнішою, цікавішою. Добре, таке питання. Ось ви щойно сказали про ділянки. Є чимало фактів таких, де, скажімо, на рівні десь, можливо, домовленості, і ви неодноразово про це в інтерв'ю розповідали, так як намагаються уникнути систем публічних закупівель. Угу. І що з цим робити? Ось кілька прикладів, якщо можете навести, аби громадяни знали, де в яких речах можна і що відслідкувати. Ну, один із прикладів. Так звані піджаки. Да? Тобто є фірма, яка займається постачанням, вона в публічних закупівлях участі не бере, беруть участь якісь ФОПи, фізичні особи, підприємці, там Вася, Петя, Маша, і вони розігрують між собою ті чи інші закупівлі. Там продукти харчування, наприклад, для системи освіти, для нас найболючіше, тому що ми батьки, і ми би мали якраз це моніторити, да? Що в кінці кінців попадає. Той самий минулого разу згаданий приклад із маслом за 50 гривень. Однозначно, або потім прийде підприємець і буде просити підвищити ціну на підставі документів, або просто в школу заїде не масло, а діти його з'їдять, і ви це потім не доведете. Хіба що, не дай Бог, буде якесь отруєння, і там підуть вже серйозні розбірки. З піджаками ситуація наступна. Знову ж таки, здається, AKM.ua, якось так, сайт, сторіночка, можна потім буде дати матеріали. Активісти беруть, моніторять всі дані, складають їх в кубку і виробили самі для себе зручний набір критеріїв, да, по яким ризик закупівлі оцінюють. І ці всі проценти, вони якось додаються у них. Наприклад, по тому ж самому, по тій самій системі освіти в Закарпатті регулярно виграють тендери.
особи з високим ризиком. Один з індикаторів цього ризику – це вік, да? Пенсійний вік. Ну, дуже часто у нас ФОПи, у нас там 75-річна бабуся може торгувати на півзакарпаття сосисками, наприклад. Да? І вона виграє і працює. Я би хотів поговорити з нею, як їй вдається от в такому поважному віці бути такою активною. Це один з факторів ризику. Ми можемо користуватися цими індексами і бачити. Але, знову ж таки, найголовніше ще не тільки побачити, а просто відкрити, культурно кажучи, рота і написати заяву, звернення, запит. Якщо це ще не закінчилось, торги або ще не закінчилось, антимонопольне, або в правоохоронні органи. Треба мати активну життєву позицію. Добре, питаю вас, наскільки активною є життєва позиція, в тому числі підприємців, людей, активістів, громадян, ось з іншої сторони, чи реально достукатися десь до чиновників, до тих же правоохоронців? Намагатися треба. Намагатися треба, значить, ми проводимо таку роботу, значить, ось буквально недавно ми пробували, значить, написати листа. Вірніше, не те, що пробували. Звернулися до міського голови з питань оподаткування. Якщо наша програма стоїть із двох частин, це наповнення бюджету і використання. Так? Значить, наповнення бюджету залежить від нас, платників податків. Ми побачили, що на сьогодні Мукачівська міська рада деякі законодавчі акти не те, що перекручує, значить, вона намагається завжди коефіцієнти покласти трошки більші, як, ну, будемо так казати, рекомендує Кабінет міністрів, наша держава. Це стосується мінімальної плати на сьогодні. Це питання, то, що я задів. Мінімальна плата, орендна плата за метр квадратний у місті Мукачево. Наприклад, є постанова Кабінету міністрів, яка рекомендує свої коефіцієнти. Наша Мукачівська міська рада, незважаючи на те, що є рекомендації, определені, значить, є коефіцієнти, значить, вона штучно завищує 2-3 рази. Ми звернулися із листом від нашої професійної спілки. Підприємці партнер, ну, на сьогоднішній день ще відповіді немає. Чекаємо відповідь, далі будемо приймати рішення. Пане Іване, в сюжетах неодноразово ви, ну, коментували, скажімо так, для наших глядачів про загалом фінансові порушення в межах області. Нещодавно ми робили матеріали теж щодо порушень, скажімо, по різних темах. Так? Наскільки десь Держаудитслужба виявляє ці порушення. Наскільки реально виявляти їх зараз? І, знову ж таки, простим громадянам, наскільки вони можуть звертатись до активістів, до відповідних структур, які це можуть проконтролювати? Добрий день. Я би хотів десь підчеркнути, пан Валентин і пан Олександр, висвітлюю тему, яка з одної сторони стоїть питання по збільшенню, наповненню бюджету, а з другої сторони використання бюджетних коштів тими чи іншими бюджетними установами. Я би хотів на рівні області декілька слів сказати, а потім десь зупинитися по Мукачеву, тому що я сам житель Мукачева, я би хотів десь зупинитися на тих всіх коментарях, які я видавав ефір, і сказати ті недоліки, які сьогодні виникають в фінансовій сфері. Якщо говорити, що дуже прекрасно висказав думку пан Валентин, то це в межах глобальної думки, як на сьогоднішній день працює система ProZorro і як можна би використати ту систему для тих державних закупівель, тих чи інших. Це дуже добре, але підтримую пана Олександра тим, що дуже би добре було, би ці прості, доступні методи висвітлення використання бюджетних коштів було на сайтах або тим паче в інших інформативних джерелах, в тому числі і М-студіо, прийти виступати, висказати, для чого використовувати ті чи інші кошти на ті чи інші цілі. На жаль, сьогоднішній день показує
те, що на місцях чиновники максимально стараються обходитися без цих систем прозоро. Максимально. Тому що вони знаходять різні лазейки, де би можна пройти цю дорогу без участі у цих електронних торгах, тим більше занижуючи суму, щоб не проводити тендери і так далі, і так далі. Скажу декілька прикладів, які на сьогоднішній день десь, я думаю, кожного з наших мешканців міста Мукачево, можу зупинитися Мукачево, десь спонукає на думку, чи не зловживають чиновники нашого міста використанням бюджетних коштів. У двох словах скажу за комунальні підприємства, які сьогодні якось так сталося по Мукачеву, що почали рости з кожним днем дуже ускореними темпами. А при тому, що в одному з випадків ми побачили, що пройшла реорганізація одної структури комунального підприємства і звели в одну для того, щоб використовувати кошти так, як треба чиновнику нашого міста. Щоб не був голословний, скажу, що до приходу цієї влади чомусь у нас був ліквідоване комунальне підприємство «Комбінат благоустрою». На його основі було створено декілька комунальних підприємств, які виконують ті ж функції. Чисте місто, парк, зачим комунальне підприємство, комунальне підприємство «Муніципальна міліція», комунальне підприємство, забув як, ну, ще декілька комунальних підприємств. Якщо брати причину, чому це так сталося, то я десь можу висказати думку, що десь два моменти є. Або наше керівництво не влаштовувало керівництво цього комунального підприємства, де було треба працевлаштувати інших на інші комунальні підприємства, або ще якась причина. Друге питання дуже би хотів підняти. При виконанні того чи іншої, тих чи інших робіт, ми бачимо, що в основному проводять роботи це підприємства, які не зареєстровані у податковій службі міста Мукачево. Тобто це підприємства, які зареєстровані в інших містах, проводять тендери, виграють тендери і проводять роботи. Через Прозоро, отримуючи інформацію, ми бачимо, що це підприємства міста Києва, це підприємства міста Житомира, це підприємства міста Вінниці, це підприємства міста Тернополя. І якщо чиновник, сьогоднішній чиновник, думає за наповнення міського бюджету, то він би мав думати в першу чергу, як би так зробити, щоб ці роботи виконувалися нашими підприємствами, які зареєстровані в місті Мукачево. Загалом, така ситуація, хочу додати, що Мукачево очевидно по області, тому що знаємо, що і в Ужгороді так виконують підприємства далеко за межами Ужгорода основні роботи. Знаємо про те, що чиновники умудряються розділяти величезні допорогові закупівлі, аби не потрапити, очевидно, в тендери Прозоро. Так? І, власне, про що ми сьогодні говоримо, це є питання використання коштів платників податків. Адже кожен з нас при цих зарплатах, при цих пенсіях, при цій складній роботі підприємців свої гроші віддає і хоче бачити якийсь результат. Ось пан Іван наводить приклад Мукачева як один із в контексті області. Наскільки реально це все контролювати, уникати цього, і чи є реальні міри покарання? Якщо купнути максимально глибоко, то це все є наслідком практично однієї тієї самої речі. Ми міняємо економічну парадигму діяльності органів місцевого самоврядування. Ми розуміємо, що ми як держава. Ми розуміємо, що ми повинні стимулювати якусь їхню економічну активність там сільського голови чи міського, можливість шукати десь кошти за межами бюджету.
Але і тому ми даємо йому додаткові важелі. Да? Ми ці важелі не можемо в нього забрати. Інше питання, що ці важелі вони повинні використовуватися на совість, як кажуть. Да? А деколи вони використовуються не з цією метою. Там, знову ж таки, приклад минулотижневий, чи навіть ні, цього тижня в Києві були оприлюднені базові аналізи по великим замовникам. Там ці всі там Нафтогази, Теплокомуненерго різних великих міст. І є чітка картина. Є ряд організацій, які 90% допорогових нижче 200 тисяч гривень закупівель проводять все одно через конкурентну процедуру. Да? Тобто оголошують конкурс, люди подають заявки, виграють і так далі. А зрозуміло, що у них мусить бути можливість маневру заключити угоду, так звана неконкурентна процедура закупівлі, коли публікується лише звіт про укладений договір. Да? Я десь щось забув, або не помітив, або виникла нагальна необхідність, немає часу у мене на торги. Я беру, заключаю угоду, або монополістична ситуація, явно один лише потенційний постачальник. Заключаю угоду, поїхали працювати, треба там якусь, не знаю, теч ремонтувати велику глобально. Але разом з тим, ми дивимося на той самий рівень, і є організації, в яких 100% допорогових закупівель. Тобто все, що у них закуповується на 200 тисяч і нижче, воно все проводиться непрозорою, неконкурентною процедурою. Ну ясно, що це не може бути так. Нема в організації, по-людськи кажучи, потреби всі свої закупівлі проводити виключно непрозорим методом. Тобто те саме стосується і фінансових важелів. Я допускаю, що навіть розбивання великого комунального підприємства на частини, воно теоретично може мати свою логіку. Тобто ми заставляємо кожне з цих комунальних підприємств, отримуючи якісь замовлення від міста чи від області, іти разом з тим на відкритий ринок і шукати собі ще замовників. Да? Тобто половину його діяльності забезпечує місто, а другу половину йди шукай собі чоловіче самі. Тому ми з тебе знімаємо баланс. Не профільних активів, ми тобі віддаємо лише робочий механізм, іди там, не знаю, в сусідні села збирай сміття, заготовляй, якщо це мова йде про збір і утилізацію. Але, на жаль, цей інструмент, який дається як можливість зробити щось хороше, да, часто може використовуватися з якоюсь там метою, причому дуже часто це як на рівні міністерств, так і на рівні органів місцевого самоврядування, особливо активні, це не перші особи, які є публічними. Завжди вони десь трохи думають про свій власний імідж. А це оцей так звані сірі кардинали, керівники департаментів, начальники відділу, які десь там мають щось. Це, на жаль, дуже великий механізм, ми повинні його переламати. Але якщо ми виходимо на збільшення повноважень на місцях, ми не можемо забрати з них оцю свободу. Єдина можливість збалансувати – це активна позиція, я повертаю знову до того ж, активна позиція громадян, тільки громадський контроль. Приводжу приклад з ужгородськими собаками. У нас так само, у вас Мукачеве притулок. Да? У нас є дві організації, які цим займаються. Нікого кращого, ніж та друга, немає для аналізу. Да? Їх не буде цікавити ні дороги, ні тротуари. Але в цій вузькій темі, яка їхня рідна, вони спеціалізуються і знають чітко. Якщо мова йде про прибирання, то організації, які совісні, порядні, теж хочуть взяти участь у прибиранні там, міжбудинкової території і так далі, ніхто краще за них не знає нюанси. Вони знають краще, що і як можна проконтролювати, і де була все-таки хиба чи помилка. Інше питання, що це настільки великий маховик, що нам важко його зрушити з місця, щоб люди почали відстоювати свою власну позицію. Готові люди відстоювати, так? Я би ще хотів трошки додати, прокоментувати відповідь, в принципі, думку Валентина. Тут якраз я хотів додати, що комунальні підприємства, правильно, вони повинні б створюватися як механізм для використання тих чи інших, виконань тих чи інших поставлених задач. Але, на жаль, ті комунальні підприємства, які створені у нас, чому я наголосив на цьому, вони є на розрахунках з бюджетом, вони є повністю на балансі бюджетних коштів. Розумієте? Вони фінансуються з бюджету. І якщо підприємство, яке було ліквідовано, було самозабезпечене і виконували ті функції, де зарплату виплачували своїм працівникам, де і керівництво було єдине, сьогодні керівництво, я вже підходжу до фінансової сторони медалі. Якщо керівництво сьогодні збільшилося, кількість працівників, як такових, простих, зменшилося, ще крім того, вони отримують кошти в підтримку прийнятих програм, отримують кошти з бюджету.
Нераціональне використання бюджетних коштів, я все говорю. Якщо би, да, йди, шукай і забезпечуй себе, так як у статутах в них написано, що вони повинні створитися для отримання прибутків, тут ми це питання би зняли. І друге питання, дуже доцільно, саме питання активної участі наших громадян. Це не тільки Мукачеве, це касається всюди, і в сільських місцях, місцевістях, і в інших містах нашого Закарпаття, і цілої України. Ми повинні розуміти, що такі підприємці, як Олександр і інші, вони чесно сплачують ті податки, і хотіли би, щоб їх діти кормилися нормальною, нормальним харчуванням у школах і дитсадиках, щоб вчителі отримували кошти і від себе віддавали ті знання, які діти могли би поглибляти своє знання. Хотіли би, щоб наші дороги були якісні, і не так, коли ми робимо репортажі, що на осінню зробили дорогу, а ми весною знімаємо, а там вже ростуть там банани. Ну, ви бачили приклад Добруню. Так, там, де так. Люди самі зробили дорогу. Да. Чомусь там зима не була така жорстока, як рядом в Ужгороді. І от тут я би дуже хотів, щоб наші люди розуміли, що тільки від них буде залежати, їх громадської позиції буде залежати, як будуть використовуватися ці кошти. Вікторія може підтвердити, не один раз були зроблені запити у наші керівні органи для того, щоб вони не тільки прийшли в студію і висказали свої думки, а для того, щоб просто показати, як працює сьогодні влада у тій чи іншій ситуації. Так, да, сьогодні важко, але ви скажіть. Так, доповню вас, причому ця ситуація загалом по області. Обласні чиновники, люди, які фактично отримуються коштом платників податків, вони не готові йти і говорити людям про те, куди і на що вони витрачають. Ну, на жаль, це таке питання риторичне. Це навіть ідеологічне питання, вони не розуміють, для чого їм це робити. Так, тобто, якщо нема команди їхнього керівництва, то вони і не прийдуть. На жаль. Пане Олександре, що додасте щодо громадської позиції, щодо цих всіх речей і... Можливо, ви скажете, щоб вам не заважало працювати? Погоджуюсь. Кожна людина, і не тільки підприємець, кожен громадянин, мешканець міста Мукачево, має на своєму місці не те, що контролювати, значить слідкувати, показувати всім своїм життям, прикладом своїм, значить, як не дозволити, будемо так казати, владі використати гроші не за призначенням, щоб сказати, не підібрати більш грубе слово, значить, контролювати, значить, на своєму місці, в міру своїх можливостей і в міру своєї активності. Продовжуючи тему створення комунальних підприємств в місті Мукачево, особисто моя думка, навіть як не підприємці, деякі комунальні підприємства, значить, треба подумати, чи вони потрібні. Значить, їхня функція, тому що це додаткове податкове навантаження на всіх мешканців Мукачева. Я не хочу коментувати створення, наприклад, тої же муніципальної поліції, але до сьогодні, значить, ми прекрасно обходилися і без цього комунального утворення. На сьогоднішній день, значить, це з'їдає 5-6 мільйонів гривень наших податків. Наприклад, звернутися в цю поліцію, значить, отримати якісь послуги, для мене особисто це незрозуміло. Що вона приносить, яку вона приносить користь. Далі. На мою думку, має бути межа у створенні комунальних підприємств. На сьогодні вже створено комунальне підприємство перевезення пасажирські перевезення в місті Мукачево. Добре, можна сперечатися відносно цього напрямку діяльності. В деякій мірі я згоден, що автобуси, ті, які перевозять на сьогодні пасажирів,
Ну, це не імпортні, значить, автобуси. Можливо, значить, вони не такі чисті, не такі, значить, які ми хотіли би у них перевозитися. Але 10-15 років назад приватні підприємці брали кредити, значить, потратили частину свого життя на створення цього бізнесу. На сьогодні влада, місто каже, ваші послуги більше не потрібні, значить, ми будемо створювати своє підприємство, значить, тому що у нас є більше можливості, більше фінансування. А ви, значить, або одійдіть в сторону, значить, а ми будемо далі будемо працювати без вас. На мою думку, ну, це такий приклад, де є межа у створенні комунальних підприємств. Що далі? Як має почувати себе там дрібний бізнес, середній бізнес, яким чином має себе почувати, що місто в будь-який час може сказати, ми завтра створюємо комунальне підприємство аптеки Мукачева. Ну, наприклад, аптеки Мукачева. Чому не можна? Тобто, до чого я веду? Із часом можемо прийти до того ж 1917 року, коли все стане загальне. Комунальне, значить. Значить, порядку, дисципліни, контролю не буде. Значить, на сьогоднішній день чим більше комунальних підприємств у місті, тим більше, ну я так називаю, значить, ці комунальні підприємства, як чорні діри, які, значить, будуть закачуватися бюджетні кошти, причому, значить, їх ніколи не буде достатньо. Значить, проконтролювати використання цих коштів, значить, буде неможливо. Ніякі правоохоронні органи, значить, не зможуть нічого зробити, тому що просто випишуться, допустим, керівному складу, значить, комунального підприємства премії, і все. Яке ми маємо до цього відношення, яким чином ми можемо на це впливати? До речі, скажу, ситуація в Ужгороді, правда? Так, 700% укладу. Так, якщо бачите, пане Олександре, ну ми вже неодноразово знову ж таки говорили про створення автобусних перевезень у Мукачеві, що це зараз де комунальне підприємство. В Ужгороді ситуація трошки протилежна. Не будемо називати підприємців фірми, які з міського бюджету отримують 13,5 мільйонів на компенсацію перевезень пільговиків. Тобто, до чого веду? Кожна... А Європейський інвестиційний банк України минулого тижня вирішив рамково надати, відкрити, точніше, лінію на 200 мільйонів євро для комунального громадського транспорту, і Ужгород ними не зможе скористатись, тому що у нас немає комунального громадського транспорту. Якщо говорити про вашу ситуацію, ви заходите в дуже цікаве, важливе питання. Це речі, які прямо не є заборонені або дозволені законом. Це певні так звані управлінські рішення, які, ну, типу, є здоровий глузд, нема здорового глузду, я собі так рішив, так воно буде. Тут єдина можливість для впливу – це ну, ті ж самі громадські слухання. Да? Я би пропонував, що будь-яка важлива річ, яка турбує громадян, вона повинна бути, скажімо так, обговорена і якимось чином рішена через процедуру громадських слухань, які можуть бути ініційовані як органом місцевого самоврядування, так і просто громадянами. Там є процедура у кожній громаді по-своєму прописана, вона вся доступна. Інше питання, що резолюція, якісь там пункти, які рішені записані в резолюції цих громадських слухань, вони є на сьогоднішній момент обов'язковими для реагування цим органом місцевого самоврядування. Тобто можна відмовити по кожному з них, але вона має бути так звана аргументована відмова. Да? Ну, це ми не приймаємо, тому що бум-бум-бум. А це ми приймаємо, тому що. А це приймаємо, але трошки не так, а інакше. На жаль, дуже багато речей вони не регламентовані прямо законодавством. Їх просто треба ну, доводити фактично свою думку, диктувати як громаді свою думку. Інакше воно не буде регулюватися. Це правда, що згідно закону про місцеве самоврядування, місто може створити ну, неограничене кількість комунальних підприємств. 400 з чимось, якщо я не помиляюся, комунальних підприємств. Так, ну спілкуватися, значить, і впливати на думку міста, керівників можна, якщо ці люди все ж таки не є інопланетяні. Я згадав ще одну річ. Здається, в минулому році вона була прийнята і місцями вона деяким органам місцевого самоврядування, як рекомендована, вона вже теж затверджена. Це практика створення наглядових рад по комунальних підприємствах. Тобто, хай навіть невелика, але з числа громадян того населеного пункту може створитися наглядова рада, яка
функції якої прописані. І вони вносяться ще й до статуту, як один з органів управління того комунального підприємства. Ви починаєте впливати на, безпосередньо на... Пане Валентин, я би хотів трошки уточнити думку, може, і нашого співрозмовника. Питання стоїть, ми так якось зациклилися на цих комунальних підприємствах. Не в принципі комунальне підприємство. Принцип роботи органів самоврядування. Сьогодні, на жаль, у нас орган самоврядування, це не тільки Мукачеві, вони говорять добрі речі, коли йдуть на вибори. Після виборів, на жаль, вони забувають, що вони є слугами народу. Що вони є... Партії, не тільки в Україні. Так, да. Ні, я не говорю закрив, я сказав більш обширно. Так. І от тут ми якраз і говоримо. Ми затронули питання тільки одно – запити. Ми не говоримо звернення, ми не говоримо які слухання. Ми не говоримо дотримання законодавства чиновниками органів самоврядування. До законодавства на законодавчому рівні. Коли приймається рішення сесії, яке суперечить закону про державний бюджет України. За що ми можемо говорити? Коли вони порушують закон про публічну інформацію. Ну давайте, це закон. Це ви правильно говорите, відповідь має бути. Не знаю, не можу. Але відповіді взагалі нема. І як сьогодні підприємець може добитися чогось, і любий мешканець міста Мукачева може добити чогось, просто прийшовши і казати, от у мене на вулиці не зробили то, що було висвітлено. Я сьогодні дивився на сайті Мукачевської ради, чисто, звіти комунальних підприємств. Це вже раз до комунальних підприємств ми вже закінчили. Ви знаєте, які звіти? Ми заасфальтували 3 ямки. Дякую. Оце такий звіт. А площа? А де площа, хто робив акт виконаних робіт і фінансовий звіт. Скільки пішло на квадратний метр? Це звіт? Це смішно. Я не говорю звіт фінансиста, бо я був фінансист, і там важко розібратися по кодам треба і так далі, і так далі. Ну, це не всі розберуться. Але просто доступно зробити звіт, ну, це, думаю, посилам нашим... Про да. Добрі або не зовсім добрі наміри, добрі наміри, точно. А тепер ми маємо одно сказати. Якщо ви прийшли робити добро людям, робіть добро людям. Якщо ви прийшли думати, як би щось заробити, це зовсім друге питання. Час нашого ефіру, на превеликий жаль, спливає. Коротенько, чи є реальні механізми впливу на будь-який орган влади, орган місцевого самоврядування? Ось, зокрема, із питання використання коштів платників податків хоча б. Ось ви задали репліку, а де прокуратура? Яка реальна відповідальність за багато мільйонів, які йдуть невідомо куди? Ну, якщо у нас дійсно вже коротко. Мені здається, питання там, де прямо порушені ті чи інші закони, вони простіші, тому що ви звертаєтесь до правоохоронних органів, ви з них вимагаєте. Набагато складніше, чому я цьому так багато часу приділяю, питання, які не регламентовані прямо, вони м'які, це управлінські рішення того чи іншого органу. І тут, власне кажучи, потрібна активна позиція, чому ми говоримо громадянам. І другий момент, який я хотів сказати, бо деякі практичні речі ми говорили по ходу нашого ефіру, я не дарма в самому початку сказав про те, що система ProZorro не могла бути заведена швидше, бо вона була першою робочою модель, як тільки вона з'явилася, було доведено, що вона робоча, вона запустилася і туди почали заводити підприємства і угоди. Насправді система міняється постійно. Там, як казали китайці, не дай Бог жити в часи змін. Да? По-перше, у нас законодавство міняється в сторону врахування тих речей, які не були раніше враховані. Зокрема, наприклад, зараз квітні вже мав вноситися в сесійну залу проєкт змін до закону про публічні закупівлі, там антимонопольний щось дописує. Одна з змін, яка буде стосуватись, це те, що якщо на сьогодні не обов'язково публікувати сам текст угоди, якщо ви йдете по неконкурентній процедурі, звіт про, да, вам достатньо публікувати звіт. Сам текст угоди він не був обов'язковим. Багато його публікували, але багато і не публікували, як правило, якраз там, де не треба було. Якщо ці зміни до закону проходять, відтепер сам текст закону, скан, він буде обов'язковий. Другий момент, це в Києві вже заведено на рівні урядовому, надію, що до областей теж дійде так звана централізована закупівельна організація. Тобто одна організація, яка самі типові витрати, які в кожного, не знаю, пачка бумаги, наприклад, да? Вона їх зводить в купу в одній організації по кожному з відомств, які підконтрольні, і закуповує централізовано один раз для всіх, щоб не було морква для Воловця по там, 5 гривень, а для Міжгір'я по 25 гривень, да? В один той самий місяць. Дивно. Це централізована закупівельна організація, зміна, да?
І ще щось хотів казати про змінам, ну, можливо, згадаю пізніше. Тобто система динамічна, ми з вами живемо в дуже динамічний період, і ми через 2 роки той ландшафт не впізнаємо. Єдине, що ми точно повинні сказати, що гроші будуть настільки ефективно використовуватися, наскільки активними будемо ми, прості громадяни. Без нас завжди буде маневр в тіні. Ми створюємо світло. Чи готові прості громадяни бути активними? Якщо коротко, ні. Люди, якщо на жаль, коротко, по своїй чому? Природі трошки ліниві. Значить, на жаль, присутній ефект психологічний «моя хата з краю». І це хотілося би змінити. Значить, тому що оцього ми сьогодні пройшли мимо. Значить, ями на дорогах, неякісне обслуговування, значить, у лікарнях, у сфері освіти. Значить, сьогодні ми пройшли, закрили очі, значить, завтра, значить, наші діти будуть від цього страждати. Моя думка і прохання до мешканців міста Мукачево все ж таки трошки активніше впливати на рішення, які приймає місцева влада. Пане Іване. Пані Вікторія, я би хотів сказати, ця безвідповідальність, ця безнаказуєма система нашої держави до чиновників бюджетних установ і бюджетників порождає безактивність наших громадян. Чому, я можу в двох словах сказати, тому що, на жаль, наші громадяни стараються бути активними тоді, коли проблема зачіпає їх. Коли зачіпає когось біля себе, вони стараються відвернутися або не, ну, як це відвернутися, це по максимуму, а просто не брати участь у тих активних діях, які б ми могли робити. Знаходяться інші справи. Да. Якщо даже люди звертаються поодинокі і через суди, і через так, чиновники стараються зробити так, щоб максимально вплинути на його життєдіяльність так, щоб людина більше не мала бажання бути активному. Це є не тільки в Закарпатті, це в основному всюди є. Але є регіони, де більш активні люди, є регіони менш активні. Я надіюся, що закарпатці почують нас, будуть розуміти, що без них ми нічого не зробимо. Ніяких цих висвітлень і цих навчань для чиновників нічого не дасть без їх активної участі. На завершення що скажете? Я радий, що ми всі сходимося в одній і тій самій позиції. Активні громадяни – це запорука успіху і держави в цілому, і кожного органу місцевого самоврядування, зокрема. Ну. Дякую. Дякую за те, що прийшли на нашу програму. Очевидно, багато питань, відповіді від чиновників, які, на жаль, поки що не готові іти і прямим текстом на них відповідати, але сподіваємося, що десь, можливо, кажуть, крапля камінь точить, то, можливо, десь хтось і почує. Це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про імовірне прозоре використання коштів платників податків. Як сказали сьогоднішні гості, будьте активними і будьте відповідальними, адже багато чого залежить від вас. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.